«Мы в Каннах 72». Каннський кінофестиваль – це не тільки про кіно. Для світових зірок це ще й феєричне дефіле на червоній доріжці. Каннский кинофестиваль – это еще большая ярмарка тщеславия. Люди сюда приходят выгулить свои наряды, показать себя, посмотреть других и вообще посмотреть на мир через экран. Тут хизуються дизайнерськими сукнями, розкішними коштовностями та високими підборами кращі з кращих. Та для багатьох з них червона доріжка виявилася місцем не тріумфу, а скандалу. Єва Лонгорія у 2013 році не вдягла під розкішну сукню спіння. І це було дуже помітно. Софі Марсо у 2015 році підвів крій сукні, оголивши те, що краще було б не показувати. Белла Хадід у 2016 році теж дуже ризикувала, вибираючи сукню для головного дефіле фестивалю. Модель Юлія Рибакова торік позбулася спідниці прямо на червоній доріжці. Та якби зірки слідували дрес-коду, то ми б багато чого не побачили. Viva la Cannes!